Усім привіт. Мене звати Борис Мохила. Я з Вінниці, працюю в компанії EPAM, сіньор-розробником. Крім того, я також є співорганізатором конференції «Вінниця JS» на правах реклами. Приїжджайте до нас, завжди раді вас бачити. На жаль, 20-й рік, як і у всіх, став онлайн-роком конференції. Надіюсь, в 21-му ми все-таки зробимо офлайн-конференцію, яка в нас завжди проходить дуже весело, цікаво і в open-air форматі біля басейну з цікавими доповідями і з цікавими людьми. І не тільки з України. Також я є викладачом в Вінницькій IT Академії. Ось. І, по-перше, я хотів би зразу розшарити, кому потрібно QR-код для презентації. Заспойлерю, там є достатня кількість посилань на цікаві матеріали, з якими ви можете знайомитись для роботи з картами. Ось. І в кінці, я думаю, я покажу ще раз. Також є посилання на приклади, які я показую в цій презентації. Також можна їх оглянути і для себе щось почерпнути для тих чи інших проєктів. І взагалі, про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо сьогодні про карти і взагалі, як в 21 столітті, в 21 році можна працювати з картами, які вони бувають, який функціонал вони надають і наскільки легко чи просто з ними користуватися. Насправді карти можуть бути ось такими, звичайними намальованими, карти можуть бути ось такими, з надзвичайно великою кількістю функціональності, в залежності від ваших потреб. Ось, як бачите, різниці, карти дуже сильно різняться по своєму функціоналу, по своєму відображенню, по своїй можливості. І давайте ж поговоримо, які в нас карти, в принципі, є і про що ми сьогодні будемо говорити. По-перше, ми поговоримо, з чого взагалі складаються карти в вебі, як такі. Поговоримо про такі речі, як тайли, і яких типів вони бувають. Поговоримо про тип передачі даних на карту, такі як GeoJSON. Також ми поговоримо про варіанти виведення даних на карті, які вони бувають. Розглянемо можливості векторних карт, так як вони зараз є одними з найпопулярніших. І також я поділюсь корисними посиланнями для того, щоб легко і швидко почати працювати з картами. Ну, взагалі, з чого складаються карти? Для мене це така асоціація з капустою. Чому? Тому що карти, вони складаються з шарів, і цих шарів може бути надзвичайно велика кількість в залежності від тих даних, які ви хочете відобразити. Ви можете наслаювати прямо нереально велику кількість різних шарів на карту і відображати ті чи інші дані. У вас є базовий шар, шар з трафіком, ваші шари дані, можливо, ну, будь-що, що вам прийде в голову, можна відобразити на певному шарі з певними, на певній площині, в певних геоточках в даний час на картах. Взагалі, карти в наш час в вебі побудовані на базі так званого веб-меркаптора, ось, що є чуть удосконаленою версією сферичного меркаптора. Перша реалізація меркаптора була реалізована ще в середньовіччя, і вона була зроблена для судноплавства. Ось. Її дещо модифікували, і за рахунок цього ми можемо її зараз використовувати в вебі. В чому її особливість? Як ви бачите, при розгорненні сфери ми можемо побачити всі наші дані, в даному випадку конкретно материки, як вони відображаються на кулі, але в цьому є певна проблема, тому що
за рахунок цього нам доводиться дещо зміщувати полюси, розширювати полюси для того, щоб не змінювався кут огляду на саме на полюси, чим далі від екватора. От. І за рахунок цього у нас, як ви бачите, от такі от розміри різних частин світу. Який називається the true size, і він на ньому можна побачити, як в залежності від того, чим далі ви від екватора, тим більший розмір того чи іншого об'єкта, в даному випадку області країни. Як ви можете здогадатися, Росія не настільки велика, ось Китай відносно також не настільки великі, і європейські країни не настільки малі відносно, які знаходяться ближче до полюсів. От, що також є цікавим спостереженням. Також ще є одна особливість в сферичного меркаптора, те, що він є недосконалим. Так як Земля, вона не є сферою, вона є еліпсоїдом. І є в даному випадку погрішність у відображенні геоданих на сферичному меркапторі. Досить маленька, але в певних ситуаціях, коли вам потрібно відображати дані надзвичайно близько до, при дуже сильному наближенні саме до поверхні Землі, це може сказатися на деяких ваших точках, і ви не можете дивуватися, чому саме так відбувається. Це відбувається саме із-за того, що є оці от погрішності. Чому так зроблено? Чого був вибраний варіант еліпсоїдного меркаптора, який також насправді є? Тому що еліпсоїдний меркаптор потребує відносно більше обрахувань для того, щоб відобразити ті чи інші дані. І для веба це не зовсім зручно. В даному випадку вибраний сферичний для того, щоб більш швидше показати дані користувачу. Наскільки я знаю, еліпсоїдний меркаптор на даний момент не використовує жодна з карт, яка якісь реалізації, але я з ними не стикався. І, ну, наприклад, в мене не було такої потреби настільки точно відображати дані. Навіть з даними, коли ви відображаєте якісь там поля, райони міста, як правило, ця погрішність фактично не видна. Її можна фактично нівелювати. Але є певні моменти, коли це потрібно, і формули для обрахунку є, і їх можна використовувати. Як я вже сказав, всі карти складаються з шарів, і, в принципі, їх можна, всі карти, поділити на два таких основних підтипа. Перший підтип – це безпосередньо повноцінні карти. І другий тип – це так звані map-engine, які дають вам можливість більш тонко налаштовувати ваше відображення карт. Ось саме задавати ті ж, використовувати ті чи інші види так званих подложок для карти, тобто базового шару. Ось, а повнофункціональні карти, вони вам дають набагато менше можливостей з приводу того, як кастомізувати саме базовий шар для відображення. І, відповідно, там є певні обмеження для відображення ваших даних. Ось, я би хотів спитати, хто використовував карти, які саме, можете написати в чат. Мені було б цікаво, карти використовували ви. Ось, якщо хтось використовував. І поки ви будете писати, ми підемо далі. Як я вже сказав, карти складаються з шарів, а шари в нас, як правило, складаються з тайлів, саме базові шари. Саме базові шари, як я вже сказав, ось вони, як правило, складаються з тайлів. Що таке тайли взагалі? Вся карта
події областя в, скажімо так, така матриця, в якій розміщуються картинки в розмірі 256 на 256 пікселів. Ось. І є така домовленість, що на нульовому рівні зуму ми можемо всю карту побачити в оцій от картинці в 256 на 256. На першому рівні зума, відповідно, це дві картинки, і відповідно далі в геометричній прогресії ми можемо побачити карту. За рахунок цього ми можемо реалізовувати масштабування, і у нас відповідно в залежності від кількості рівнів зума збільшується і кількість картинок. Ось. Раніше використовували лише картинки для цього, для відображення, тобі ж PNG, JPEG, навіть WP я навіть не зустрічав, до речі. Ось, зараз досить відносно. Ось, і вони замість того, щоб завантажувати саме картинку безпосередньо з серверу, вони завантажують лише певні метадані для відображення того чи іншого цього, скажімо так, квадрата, на якому має відображатися та чи інша частина даних. Ось, відповідно. І в залежності від цього, як я вже сказав, тайли діляться на растрові, це картинки, відповідно, і векторні тайли. Як виглядає карта, яка малюється з допомогою растрових тайлів? Як ви бачите, швидко. На хорошому інтернеті вона взагалі буде у вас надзвичайно швидко працювати. Але є певні погрішності. Як ви бачите, переходи між рівнями зума досить такі неплавні. І це зв'язано з тим, що у вас немає перехідного моменту. У вас між рівнями зума, скажімо так, сліпа зона, і коли ви переходите з одного рівня зума на інший, у вас дозавантажуються картинки. Тому на слабкому інтернеті у вас буде проблема з тим, що ви будете бачити пусті квадрати, які поступово будуть дозавантажуватись. Ось. Не завжди це зручно, не завжди люди задоволені таким user experience-ом, але, ну, такий варіант реалізації. Які ж переваги таких карт? По-перше, у вас мінімальне навантаження на процесор користувача. Ви завантажуєте звичайну картинку, як правило, всі браузери досить сильно оптимізовані для відображення картинок. Тому проблем з цим. З приводу розробки самого Map Engine для таких карт великої проблеми також немає. Вам потрібно лише реалізувати алгоритм веб-меркаптора і зробити різні зрізи оцих от на різних рівнях зума оцих от картинок і роздавати їх сервер. І, в принципі, у вас карта готова, якщо вам там не треба до якихось додаткових даних відображати. Але з мінусів, як я вже сказав, у нас, по-перше, є досить великий обсяг даних, які нам треба. Знову ж таки, цей обсяг є відносним, тому що він відносний відносно тих даних, які доводиться завантажувати при відображенні векторної карти. Там даних завантажувати набагато менше. І, як я вже сказав, ви завантажите лише картинку. В такому випадку у вас з'являється проблема з тим, що у вас немає динамічної зміни стилів. Інколи це важливо для користувачів, особливо якщо ви робите якогось типу там для конструктора сайтів, і вам потрібно змінювати стилі в залежності від того, як користувач хоче бачити ту чи іншу карту. А можливо, вам потрібно застилізувати карту під свій бренд. А можливо, у вас є там нічний, денний режим, або там взагалі в залежності від пори року. От, і це вам дає навантаження, по-перше, те, що вам доводиться робити оці от тайли растрові для кожної з тип для кожної
окремо. Їх десь потрібно гостити, їх потрібно роздавати, тому у вас збільшується навантаження на серверні мощності в випадку, якщо вам потрібні динамічні зміни стилів. От, особливо, якщо вони мають бути реал-тайм для користувачів, тоді, скоріш за все, вам не підійдуть растрові карти. З приводу векторних тайлів, ми передаємо, як я вже сказав, не картинку, а інструкції для малювання самої карти. І відмальовування самої карти це вже на стороні клієнта. От. Відповідно, такий движок набагато важче написати. От. Так як це все працює на JavaScript і, як правило, на WebGL, то використовується воркери, різні оптимізації, відповідно WebGL для відмальовування цього всього. З плюсів те, що ми можемо бачити тут, це набагато менший об'єм даних для відмалювання потрібен. Плюс ми можемо передавати якісь крім самої картинки. Також у нас є можливість змінювати відображення нашої карти, змінювати стилі. Причому ми їх можемо змінювати фактично реал-тайм. Вибачте. Фактично реал-тайм. І можемо навіть давати таку можливість користувачу без надмірних якихось проблем. З мінусів, як я вже сказав, по-перше, це ресурсомісткість і тривалість відтворення. Так як у нас карта завантажує функціонал, який має реалізовувати відображення, він набагато складніший, відповідно, і коду у нас буде більше, і його треба буде завантажувати довше. От. І, відповідно, навантаження на сам девайс буде більше відносно растрових карт. Але, насправді, на даний час рівень девайсів зростає, відповідно, відображення самих векторних карт оптимізується, і на даний час досить сильно оптимізовані ці от процеси, і відмальовування фактично приближається до растрових карт, але, скоріш за все, воно там в повній мірі не наздожене його там на рівну вони не вийдуть. Ось. Але тої швидкості, яка є зараз, там в 99% достатньо. От. Для порівняння, от як відображається векторна карта, як відображається растрова карта. От, можна порівняти і вирішити, яку карту вам потрібно використовувати в залежності від того, які у вас стоять бізнес-задачі вашого замовника. Ось. Як я ще не казав, що тут цікаво, ви коли змінюєте також рівень зуму, як бачите, всі шрифти, все завантажується досить динамічно, і перехід від одного рівня зуму на інший рівень зуму проходить надзвичайно гладко, і це також покращує user experience. І знову ж таки, якщо у вас завантажуються дані для нижчих рівнів зуму, ви не побачите певної проблеми, тому що в цей момент у вас будуть відображатися ще дані з верхніх рівнів зуму. От, що також дає можливість вам покращити user experience і, скажімо так, приховати проблеми слабкого інтернету чи великої кількості даних, які вам доводиться завантажувати. Це те, що я хотів розповісти. І ми дізналися, як відображати базовий шар на картах, як він відображається в повноцінних картах, як можна відображати його у мап-енджинах. Знову ж таки, тайли можна використовувати надзвичайно різних типів, надзвичайно багато зараз провайдерів, які надають ресурси, саме тайли. Це OpenStreet, Mapbox, Here, і їх ArtGIS, їх надзвичайно багато. І по ціні, відповідно, тому що деякі є платні, використовувати безплатні ресурси. І їх можна дуже легко і швидко нагуглити.
Ось. Тепер давайте розглянемо, як же ж нам відобразити дані, які ми хочемо саме показати користувачу на базовому шарі. Наприклад, в даному випадку ми хочемо відобразити певні світу. Ось. І є така специфікація GeoJSON, вона побудована на базі специфікації JSON, відповідно, і вона говорить нам про те, що ми можемо фактично в форматі JSON описувати наші геодані за певними правилами. Відповідно, які у нас є типи даних в GeoJSON? По-перше, це point, точка, точка, лінія. Вибачте. Чи є в тебе можливість, якщо ти працюєш з ноутбука, то відключити живлення, може наводки електричні йдуть на нього? Іноді виникають якісь фонові такі звуки, як від електромагнітних кіл якихось, чи щось на зразок того. Чи спробувати перепідключити свій мікрофон? Угу. Я відключив зарядку, спробую ось так. Угу. Ось. Дякую. Як я вже сказав, у нас є типи даних такі, як точка, лінія, полігон. І також різні комбінації простих типів даних, таких як мультіпоінт, мультілайн стрінг, мультіполігон. Також ми можемо комбінувати різні типи даних за допомогою таких структур, як фіча і фіча колекшн. Давайте більш детально їх розберемо. Point в нас, взагалі, GeoJSON, як правило, складається з типу, і координат – це прості дані складати типів. Як ви бачите, в будь-якому випадку ми вказуємо, який саме тип даних ми передаємо, і вказуємо координати. Для точки – це, відповідно, широта і довгота, для лінії – це набір комбінацій широти і довготи, відповідно, набір декількох точок у вигляді вложеного масиву. І, відповідно, полігон у нас буде лінія, яка повинна замикатися. Тобто у нас початкова повинна відповідати кінцевій точці. Комбінації, відповідно, це набори масивів з даними, знову ж таки. Відповідно, в залежності від тих типів даних, які ми хочемо відобразити, такі і набори даних у нас і будуть для мультіпоінт, мультістрінг і мультіполігон, як ви бачите. Більш складнішим типом є фіча і фіча колекшн. Фіча, відповідно, вміщає додаткові метадані, ми можемо надавати певні властивості, такі як назва, висота або інші метадані для нашої точки. І також ми вказуємо властивість геометрія. Геометрія, відповідно, це один із вище перерахованих типів даних, як я вже сказав. Знову ж таки, ви там вказуєте тип і, відповідно, вказуєте координати для цього типу. Ось. І, відповідно, фічі можна компонувати в набори даних, відповідно, в набори в фіча колекшн. Відповідно, в даному випадку в фічах ми можемо комбінувати, ми можемо змішувати полігони з точками, з лініями і так далі, що є зручно для відображення. В даному випадку, як ви бачите, відображений набір полігонів, які відображають областя України. Відповідно, його можна досить просто нагуглити, є в open source на GitHub цей набір даних, і можна спробувати його відобразити. Ось. І досить легко ви реалізовуєте endpoint або завантажуєте просто JSON файл, в якому дані структуровані відповідно специфікації GeoJSON, і передаєте відповідно на шар, який буде це відображати. Як правило, фактично у всіх карт є можливість відображати дані в вигляді типу GeoJSON. Навіть
Навіть в Google Maps, здається, є, є такий відповідний лоадер для GeoJSON даних, і ви можете його відобразити. Досить часто використовується саме для відображення даних. От. Я не говорю про в даній доповіді я не буду розповідати, як вивести там звичайний маркер на звичайній карті, тому що це можна нагуглити там в 2 секунди. І це не складе вам великої проблеми. Я сьогодні говорю про більш такі повноцінні рішення, коли вам потрібно вводити відносно велику кількість даних на відносно. І в даному випадку GeoJSON, скажімо так, відносно добре підходить для таких підходів. Для невеликої кількості даних взагалі немає проблеми відобразити дані за допомогою GeoJSON. Якщо вам потрібно відобразити більш велику кількість даних, про це ми поговоримо трошки пізніше. Давайте ж розглянемо, які в нас взагалі є варіанти виведення даних на карті. Як я вже сказав, це може бути на даній гівці, скажімо так, відображається те, як відображається на карті Leaflet, просто передача 70 тисяч точок для відображення в форматі GeoJSON. Як ви бачите, даних ми не отримуємо, і ви їх не отримуєте десь там порядка там 70 секунд, крім того, що ви їх не бачите. Відповідно, ви ще й маєте проблему з основним тредом в JavaScript, тому що це все відбувається, відмальовується за допомогою JavaScript. Знову ж таки, це все залежно від плагіна, який ви використовуєте. В даному випадку використовується базовий плагін для відмалювання GeoJSON даних. Відповідно, в даному випадку ми маємо ось такі тормоза, і, як правило, для відносно великої кількості даних не варто використовувати базовий плагін будь-якої карти, якщо вам потрібно відображати відносно велику кількість даних. Векторні карти в цьому випадку справляються трошки краще. Дані ви побачите, фріза в основному потоці ви не побачите, але дані все рівно будуть відображатися довго. Одна з причин цього, ваші дані йдуть фактично одним файлом. Ось, що є незручно, ми не можемо паралелити завантаження, ми не можемо якось оптимізувати відмальовування в залежності від різних блоків. Ось. І в такому випадку це не досить зручно для користувача користуватися такою картою. Як я вже сказав, з недоліків це те, що у нас підтягуються довго дані. Якщо в основному потоці і не виносять рендеринг і обрахування в воркери, відповідно, у вас буде блокування основного потоку. Як результат, це все буде працювати надзвичайно довго і незручно. Ось. Давайте ж подивимося, як можна відмалювати карту за допомогою кластеризації. Кластеризація фактично це об'єднання групи точок по якимось певним параметрам. В даному випадку я зустрічав як мінімум 2 види кластеризації. Перший вид це grid кластеризація. Ми просто ділимо нашу карту знову ж таки на рівні частини і відображаємо, об'єднуємо точки в одну з вказанням кількості точок в залежності від кількості точок, яка попала в певну ячейку гріда. Ось. Це не дуже красиво, тому що у вас всі точки на карті, як правило, відображають. І вони, як правило, не відповідають саме точкам скупчення, місцям скупчення цих точок. Наприклад, якщо у вас в гріді
попав десь область з'єднання двох ячеїк, там, наприклад, посередині Києва, так, то ви не побачите концентрацію точок саме в Києві. Ви побачите її з двох сторін від Києва, що не відповідає насправді дійсності. Більш точним варіантом кластеризації є дійсно. В випадку ви можете, по-перше, задавати саме, яка відстань використовується для об'єднання точок. По-друге, вона є більш точна, так як групування йде залежно від оцих от поєднань відстані. Ось. І в такому випадку ваші дані відобразяться набагато точніше, чим з грід-кластеризацією. В такому випадку у нас відповідно буде проблема з тим, що нам доведеться робити більше обрахувань відносно тих, які нам потрібно робити для гріда, тому що тут нам потрібно вичисляти для кожної з точок відстані між ними, і досить важко це оптимізувати. Ось. Але, як правило, на картах використовується саме distance-кластеризація в основному. Grid-кластеризація використовується, як правило, для якихось адмінок, для більш грубого відображення даних, в точності відображення скупчення. Ось. І Leaflet в цьому плані працює набагато краще. Як ви бачите, в даному випадку у нас є навіть фактично незамітні фрізи. І по тому, як завантажився наш GeoJSON, ми можемо побачити дані і можемо їх побачити кластеризовані в залежності від їхніх областей скупчення. Ось. Векторний досить добре. Як правило, кластеризація вже вбудована в двіжки карт і в звичайні карти. От, вони також можуть підключатися різними варіантами плагінів. Є зараз їх надзвичайно велика кількість. Ось, і досить легко вони інтегруються з різними варіантами карт. От, тому, якщо вам потрібно відобразити велику кількість даних, один з варіантів – це саме кластеризація. Проблема з кластеризацією, як правило, це те, що одночасно, якщо це у вас клієнтська кластеризація. І на векторних картах інколи, ну, точніше, тут все досить відносно, тому що якщо ви використовуєте базовий кластеризатор, він може працювати довше, чим якийсь плагін для іншої карти, і можливо потрібно знайти інший плагін для карти. Але в даному випадку для карти Mapbox базовий кластеризатор працює трошки довше, ніж для Leaflet. Ось. Крім того, є ще варіант серверної кластеризації. Що нам дає серверна кластеризація? Вона нам дає можливість передавати набагато меншу кількість даних на клієнт. От, чим оптимізувати трафік користувача. Плюс ми можемо кешувати наші дані кластеризації, знову ж таки, якщо у нас відносно статичні дані. І ми можемо використовувати, скажімо так, мощні сервера для того, щоб кластеризація відбувалася набагато швидше, чим у користувача. Це нам дає можливість оптимізувати ресурси користувача і набагато швидше йому показати дані на карті. Відповідно, ось так виглядає серверна кластеризація. Відображається, якщо я не помиляюсь, там порядка, знову ж таки, 70 тисяч точок. Якщо це Київ, там, можливо, навіть більше, там, можливо, навіть до 100 тисяч точок відображається. І в даному випадку все працює надзвичайно швидко. І користувач досить швидко отримує свої дані. Ось. З недоліків те, що ми при такому підході не маємо всіх даних кожного об'єкта окремо.
натисканні на кластер. Ми хочемо, наприклад, відобразити там список з певними даними про набір точок, які знаходяться в даному кластері. І в такому випадку, скоріш за все, ви будете робити додатковий запит на сервер по ці дані, от, тому що повного набору даних, як правило, у вас не буде. Але це стандартний підхід, і його можна використовувати. З тих варіантів серверної кластеризації, яку я використовував, перше, це рішення від, знову ж таки, від Mapbox. В них є окремий кластеризатор, який називається SuperCluster, який можна використовувати як на клієнті, так і на сервері на Node.js. Ось, відповідно. І ви можете робити кластеризацію як у вигляді GeoJSON, так і у вигляді векторного тайлу, в залежності від певного квадрата, який вам потрібно завантажувати. І це досить... Інший варіант серверної кластеризації може бути реалізований навіть на рівні бази даних. Це так звана геохеш-кластеризація. Цей варіант підтримується багатьма базами даних, як такими як MySQL, Percona сервер, Elasticsearch, MongoDB навіть, наскільки я знаю, вже підтримує геохеш-кластеризацію. В чому її суть? У вас формується от хеш, от, який по факту для... Чим він коротший, тим частіше він співпадає з хешами інших точок, тому що він формується відповідно до рівня зуму. І, так, і за допомогою оцих от хешів можна об'єднувати дані відповідно і формувати, робити агрегації на рівні бази даних і відповідно формувати кластера. Проблема в даному випадку, як правило, в тому, що це, як правило, грід-кластеризація, і досить важко зрозуміти, де саме розмістити цю точку, де концентрація цих даних. Ось, але такі варіанти також можна обраховувати на базі даних. Ось. Як я вже сказав, з недоліків для мене це єдиний, це те, що ми не можемо отримати даних, дані певного об'єкту real-time при серверній кластеризації. Серверна кластеризація – це досить швидкий варіант виведення, але ми можемо, крім того, що виводити наші дані, наш базовий слой за допомогою векторних тайлів, ми також можемо і наш шар в вигляді тайлів, як векторних, так і растрових. Як правило, використовується варіант з векторними тайлами, тому що це дає можливість передати на клієнт і якісь певні метадані про об'єкт, які ми можемо виводити реал-тайм. І як це виглядає? В даному випадку, як правило, двіжки, які більш оптимізовані під растрові карти, вони також мають плагіни для відображення векторних даних, але на великих об'ємах даних вони не досить добре працюють, ми бачимо фрізи. От, знову ж таки, це зв'язано саме з реалізацією плагіна. Він може бути реалізований там надзвичайно різними способами. В даному випадку я хотів показати, що такі варіанти не завжди є ефективні. Ось. Векторні карти працюють з векторними тайлами. Вони, як правило, мають вбудований функціонал для відображення даних у форматі векторних тайлів. І це надзвичайно зручно. Ви формуєте тайли на сервері, будь-то динамічні чи статичні варіанти тайлів, і передаєте, роздаєте їх на сервер. Як правило, тайли, вони вже реалізовані таким чином, що вони запрашуються саме в певну клітинку вашого
цього відображення. Це дає можливість вам розпаралелити ваші дані, і запрошуються вони по так званих XYZ точках, тобто відповідно по матриці ми беремо певний квадрат XY і відповідно передаємо рівень зуму, який ми хочемо отримати, і відповідно отримуємо наші дані. Бути як статичні, так і динамічні. З приводу динамічних тайлів, вони формуються досить довго, якщо брати реалізації на Node.js, тому що там досить багато математичних обчислень, і якщо ці обчислення, знову ж таки, виконуються в одному потоці і не закешовані, то це може бути відносно довго для, скажімо так, для менших рівнів зуму, там порядка 0, в залежності від того, яка кількість даних нам потрібно відображати, яку кількість даних нам потрібно відображати. Але це все ж таки все рівно набагато швидше, ніж відображати за допомогою варіанта з GeoJSON, навіть в, там, в більшості випадків швидше, ніж серверна кластеризація. Як я вже сказав, ми бачили певні затупи на Leaflet. В даному випадку це зв'язано саме з яку кількість даних він орієнтований. Знову ж таки, не завжди потрібні надзвичайні оптимізації для того, щоб відобразити дані. І ще одна є проблема в тому, що ми не можемо реалізувати кластеризацію, саме клієнтську кластеризацію. Тому що так, як у нас дані розпаралелені в певні квадрати, ми не можемо обрахувати відстань між точками в рамках різних кластерів, різних оцих от квадратів. Правило, концентрація всіх даних буде в центрі оцього конкретного квадрату, і це знову ж таки буде виглядати як grid кластеризація, що не завжди ефективно і не завжди юзер-френдлі, скажімо так. Також я хотів би сьогодні розглянути можливості векторних карт взагалі, крім того, що вони можуть відображати векторні інструменти. Те, що ми можемо, як я вже казав, передавати метадані для нашої карти, такі, наприклад, як висота будівель, це загальнодоступна інформація за допомогою OpenStreetMap ресурсу. Відповідно, ми можемо відмальовувати наші дані за допомогою WebGL в 3D-візуалізації. Крім того, що ми можемо їх базово відмальовувати, ми можемо кастомізувати різним чином ті чи інші будівлі, ми можемо надзвичайно сильно кастомізувати відображення не тільки будівель, а й інших частин вашої карти, такі як вулиці, маркувати певні типи даних конкретні. Це надзвичайно зручно і надзвичайно юзер-френдлі в залежності від тих задач, які ви будете виконувати. Крім того, що ви можете відображати базові, також свої дані відображати в 3D-вигляді. Наприклад, в даному випадку відображені новобудови в місті Києві, якщо я не помиляюся, за допомогою карти Mapbox. От. І це, надзвичайно, є інформативно для користувачів і зручно. Я вже не говорю про те, що це надзвичайно цікаво розробляти. Ось. Крім того, ми можемо реалізовувати навіть ось такі речі. Ми можемо навіть відображати, розділяти наші дані в залежності від того, що саме ми хочемо відображати, і навіть вказувати, от, наприклад, там видно, що є перемички в будівлі, і це також є можливість відображати за допомогою векторних карт. Це навіть не 3D-моделі. Хоча також ми можемо працювати з камерою,
Враження, ми можемо його анімувати, і це надзвичайно цікаво, якщо нам потрібно зробити якусь там цікаву річ на сайті, наприклад, там розміщення нашого магазину, ми хочемо показати з різних ракурсів, якщо це там дуже цікава якась місцевість. От також це цікаво там для якихось оглядових ресурсів. От також можна реалізувати такі речі. Крім того, ми можемо відображати безпосередньо 3D-моделі. Так як я вже сказав, що вектор WebGL, відповідно, ми можемо завантажувати і 3D-моделі в залежності від наших потреб, будь-то певні споруди, будь-то частини певних споруд і так далі. Це є надзвичайно цікаво і надзвичайно юзер-френдлі. Друге питання, наскільки легковісні 3D-моделі для веба, але це вже інше питання і з іншої площини, скажімо так. Крім того, що ми можемо просто відображати 3D-моделі, ми можемо їх анімувати. Ось, тому ми навіть можемо реалізовувати фактично ігри на базі карт, в яких ми можемо робити так, щоб наші персонажі пересувалися по карті. От. Або, наприклад, танцювали, як в даному варіанті. Ось. Це, мабуть, все, що я хотів розказати про можливості векторних карт. Здається, так, здається, все. У мапбокса з'явилася ще можливість додавати SkyLayer, здається, так він називається, фон самого неба. Тобто, якщо ви під певним кутом дивитеся на карту, відповідно, ви можете побачити і небо. Знову ж таки, воно там відрізняється, може відрізнятися від пори року і може відрізнятися від часу доби. Ось, також є цікава карта, можливість навіть вказати реал-тайм в залежності від часу тіні на будівлях. Тобто рівень розвитку карт надзвичайно високий, і ви можете робити нереально круті карти за допомогою сучасних двіжків для відмальовування карт. Далі я хотів би поговорити про цікаві рішення, які я використовував і досліджував з растрових базових мап-енджинів. Я використовував LeFlat.js і OpenLayers. Вони досить... У них є плагіни для відображення векторних даних. Можна їх використовувати. Але, як я вже сказав, базовий шар у них саме растровий. Мені більше сподобався LeFlat, так як він набагато легковісніший, ніж OpenLayers. Відображення в вигляді кластерів мені на LeFlat також більше подобається. В OpenLayers він більш такий під кластеризацію в базовому варіанті. З векторних карт те, що я використовую, досліджував. Mapbox я використовував в продакшені. Надзвичайно потужний Map Engine, який вам дає можливість як відображати надзвичайно велику кількість даних, так і фактично будь-що кастомізувати відповідно до ваших потреб, вашого замовника, вашого продукту. І Map Engine, але подає досить хороші надії. Він побудований також на базі WebGL. Інтегрована туди також відразу бібліотека 3.js. Він написаний, цей двіжок, на TypeScript. Тому, хто любить TypeScript, welcome. Ось. І також дає надзвичайно потужні можливості для роботи з стилями відображення вашої карти. Ось. Що стосується формування тайлсетів,
З GeoJSON у нас проблем немає, тобто ми фактично це просто GeoJSON ми формуємо і зберігаємо його як JSON. З приводу тайлсетів і роздачі даних у вигляді тайлів, для створення тайлсетів на Node.js можна використовувати бібліотеку для real-time формування. Це бібліотека GeoJSON.vt, який на вход ви віддаєте GeoJSON, вказуєте там певні параметри, і відповідно вона вам віддає готовий tail index, з якого ви можете по набору координат x, y, z отримувати певний набір даних для відмальовування, відповідно роздавати його з ваших серверів. Є бібліотека MakeTail, це по факту форк частинки бібліотеки GeoJSON.vt для того, щоб реалізувати формування лише одного тайла, тому що не завжди зручно витягувати з бази даних мати tail index, інколи зручніше сформувати один тайл. Надзвичайно потужне рішення – це Type Canoe бібліотека. Вона написана, якщо я не помиляюсь, на C-Sharp, але використання її зводиться до того, що ви вказуєте в консолі певні параметри для вашого тайл індекса і відповідно вказуєте шлях і надзвичайно швидко отримуєте ваш тайлсет. Ви можете комбінувати різні GeoJSON-и в один, ви можете розбивати тайлсети на декілька, і це надзвичайно зручно, надзвичайно швидко працює. Є лише одна проблема в даному випадку, Type Canoe не працює динамічно, лише для статичних даних, для статичних наборів даних. З приводу роздачі тайлсетів, є рішення тайлсервер, якому на вход ви передаєте уже готовий тайлсет. Тайлсервер може підключатися в відповідно у ваш Node.js, Node.js додаток, застосунок, відповідно, або може бути використаний як окремий застосунок, і ви можете за допомогою нього роздавати ваші OpenMap Tiles Map Server, це докер-обгортка навколо того ж самого тайл-сервера, уже повністю оптимізована, налаштована з Nginx і різними оптимізаціями для того, щоб роздавати векторні тайли, і її можна використовувати з тим же, ну, як звичайний докер-імідж, будь-то за допомогою докер-компоуз або Kubernetes, або інших рішень за допомогою докеризації. Також є цікавий ресурс, це MapTiler, клауд-рішення, яке вам дає можливість взагалі просто завантажити GeoJSON і роздавати його з цього ресурсу. Зручно і в деяких випадках досить ресурсу зберігаючи, скажімо так, якщо у вас невеликий об'єм даних і ваш ресурс, на ваш ресурс заходить зараз не досить невелика кількість людей, ви можете його використовувати, тому що є безкоштовні ліміти, і при перевищеннях ви можете переходити на платний трафік, на платні завантажування. Ще є також досить зручно, так як вам не доводиться паритись з приводу того, як вам сформувати тайлсети, де їх зберігати і так далі, менеджити оновлення і все таке інше. З приводу кластеризації, як я вже сказав, з того, що я використовував, це бібліотека SuperCluster від розробників Mapbox. І я додав статтю на геохеш-кластеризацію, як вона працює, як саме реалізовані механізми геохеш-кластеризації. Кому буде цікаво, будь ласка. Є можливість real-time, скажімо так,
кастомізувати стилі для вашої карти. Є рішення Mobook Studio, як правило, воно працює з тайлами саме від Map Studio. Є також опенсорсний проект Мапутник, який дає можливість вам кастомізувати стилі для OpenStreetMap карт. Також у HarpGL, наскільки я знаю, також кастомізування стилів саме для їхніх наборів тайлів. Також ми сьогодні не зачепили таку цікаву тему, як геокодінг. Вам, як правило, потрібен пошук по певним даним або відображення певних даних по певній точці, або запрос певних геоданих по назві того чи іншого об'єкту. В такому випадку вам допоможе бібліотека Nominateam. Є вам повністю функціонал для геокодінга, вплоть до там пошуку по точках, по обмеженню, по bounding box-у, по набору точок, по назві і так далі. Єдине, чого там немає, це автокомпліта, тобто ваш запит по назві має бути пряме входження, і це не завжди є зручно, так як часто на картах використовують автокомпліт. В такому випадку можна застосувати таке рішення, як фотон. Воно працює, може працювати окремо, може працювати в зв'язці з номінатімом. В номінатімі ви можете зберігати сам набір даних і їх стравлювати для фотона. Ось для того, щоб працював автокомпліт, для того, щоб вас не потрібно, ну, щоб оптимізувати сторидж і фотон реалізований на базі Elasticsearch на Nominateam, наскільки я пам'ятаю, він реалізований на базі MySQL або MariaDB, я точно не пам'ятаю. Ось. Налаштовуються вони також досить легко, ви стравлюєте їм готові дані з OpenStreetMap, набір даних, і після того, як вони завантажаться в базу даних, ви можете їх реалізації уже з докерізацією, є можливість підключати його самостійно на віртуальні сервера в залежності від тих потреб, які вам треба реалізовувати. Також для генерації власних векторних тайлів тут подразумівається саме базового шару. Ви можете використовувати таку, це скоріше навіть не бібліотека, а це набір тулзів для створення оцього базового шару. Це репозиторій. Ось, він дає вам можливість на базі OpenStreetMap даних реалізовувати повністю тайли для відображення базового шару. Знову ж таки, це досить добре працює, ви можете дуже досить гнучко налаштовувати, які саме дані вам потрібно вигружати. Наприклад, вам потрібно вивантажити лише будинки, зробити тайл-сет лише з будинками. Ось, але працює це досить довго, наприклад, для України з зумом від, здається, від 7 по 14, це на i7 10-го покоління з 32 гігами оперативної пам'яті, це зайняло близько доби. Тому тут питання, чи варто самому налаштовувати такі серверні мощності і витрачати кошти на це. Тим паче, що є, знову ж таки, від OpenMapTiles готові рішення, де вони вже можуть реалізовувати для вас готові і за відносно невеликі кошти. Ось. Це те, що касається формування базового шару саме векторних тайлів.
Для роботи з геоданими в JavaScript я би хотів виділити дві цікавих бібліотеки. Перша із них – це Turf.js, яка в собі інкапсулювала на даний момент, мабуть, всі потрібні функції для роботи з геоданими, які в JavaScript. І будь-які математичні обрахування з приводу геоданих ви можете реалізовувати за допомогою цієї бібліотеки. Будь-то пошук точки в полігоні, чи відстань між точками і так далі. Питання в іншому, наскільки часто вам це буде потрібно, тому що ці вирахування відносно довгі і реал-тайм не завжди їх варто робити, але така можливість є за допомогою цієї бібліотеки. Вона може бути використана JavaScript, так і в серверному JavaScript. Також є цікава бібліотека JS Test. Це реалізація бібліотеки для роботи з геоданими. Предшественник цієї бібліотеки, наскільки я пам'ятаю, він був реалізований на Java. Тобто це по факту копія джавовської бібліотеки для роботи з геоданими. Я її менше використовував, але вони себе позиціонують як надзвичайно з геоданими. Тому в певних моментах можна використовувати рішення звідти. І на цьому все. Я хотів би закінчити свою доповідь. Дякую за увагу. Мої контактні дані. Радий завжди поспілкуватися на тему карти не тільки. Я також цікавлюся доповненою реальністю, веб-віаром і в деякій мірі машинним навчанням. Тому завжди радий поспілкуватися. І дякую за увагу. Залишу слайд з презентацією. Єдине, що скажу, що вона завантажується досить довго, так як багато гіфок в презентації, тому доведеться почекати. Я знаю, що це не оптимально, але замінювати просто на картинки – це також не досить інформативно. Дякую всім учасникам. Презентацію ми в тому числі пошаримо, тому наразі, може, і немає такої нагальної потреби скачувати. Борисо, відповідай на питання секції Q&A, поки що відкривай, подивися. А я хочу спитати тебе, звідки взагалі взялася така зацікавленість безпосередньо до роботи з картами? Це якийсь практичний досвід, тобто там безпосередньо завдання на роботі, чи сам поринув? До того, як я почав працювати в ЄПАМі, я працював в компанії Ріаком на напрямку нерухомості. І у нас там було досить багато різних задач відносно відображення нерухомості на картах. Так як у нас цих даних було досить велика кількість, це було десь приблизно 300 тисяч оголошень в рамках України. От, тому з приводу реалізації довелося досить сильно повпарюватись, скажімо так. І ці всі, ця презентація по факту є, скажімо так, витікає з того досвіду, який був реалізований в рамках компанії Ріаком з нерухомістю. Дякую. Друзі, ви ще можете задавати питання, поки Борис йде зверху донизу до останніх питань. Ще буде час задавати. Боря, можеш приступати з першого? Кількість даних на карті. Це карта, яка показує дані в масштабі стран или всіх городів одної страни. Или один город може також підпадати під таку категорію. Може підпадати під таку категорію. В даному випадку у нас була ситуація з Києвом. Там нам потрібно було відобразити в рамках лише Києва потрібно було відобразити порядка, здається, 80 тисяч точок. І не 70 тисяч точок, то не завжди, не завжди швидко. А в рамках міста і подавно. От, тому
Все залежить від того, який об'єм даних вам потрібно відображати на якій площині, і використовуєте ви кластеризацію, не використовуєте. Треба досить сильно зважувати всі аспекти в цій ситуації. Ось, як правило, якщо це великі площі, це досить легко саме за допомогою tail-підходу. В такому випадку в нас, як правило, менше фільтрів, і їх легше реалізовувати за рахунок того, що ми робимо так званий bounding-boxing. Тобто ми приближаємо до тої частини, яку нам потрібно відобразити більш точно в залежності там з урахуванням фільтрів, а на великих площинах ми можемо використовувати статичний tail-set. От. Тому це все досить відносно. І великі об'єми даних можуть відображатися і на досить маленьких. Доводилось вирішувати питання закупки ліцензії в OpenStreetMap та куди можна звертатися в цьому випадку. Тут не зовсім зрозуміло з приводу OpenStreetMap. OpenStreetMap дані, як такові, вони взагалі опенсорсні. Наскільки я знаю, по крайній мірі до тих пір, поки останній раз я використовував саме ці дані. Якщо ми говоримо по OpenStreetMap, так, доводилося, ми пробували реалізувати OpenStreetMap Tiles самостійно. Ось, ми посчитали ресурсозатратність, скажімо так, самостійного формування цих тайлів, і після того вирішили все-таки купувати в OpenStreetMap Tiles, тому що там, відповідно, і апдейт раз в тиждень, і формування цих тайлсетів, відповідно, набагато точніше і набагато швидше відбувається, чим своїми силами. Що можна рахувати це відповіді на питання тоді. Окей. Якщо ні, то задавайте питання додаткові. Так, яку мінімальну конфігурацію ПК необхідно мати, щоб комфортно дебажити, робити пререндер проєкта? Я так розумію, що охлаждення там повинно бути норм такої. А що по тестуванню, які інструменти? Я так розумію, тут питання саме з приводу формування самої карти. Ну, знову ж таки, на тому рівні, на якому знову ж таки, ми не використовували там якісь свої конкретні, не ставили свої конкретні сервера в себе під столом. Ми використовували або докерізацію через Kubernetes, або якісь клауд-рішення. Ну і тут не стоїть питання з приводу охолодження, це все реалізується на стороні уже дата-центру, відповідно. Але, як я вже сказав, на i7-му 10-го покоління з 32 гігами оперативки в мене тейлсет для України, повний тейлсет для України доби, півтори доби, в залежності від ситуації. Там в чому механізм? Ви берете OpenStreetMap протобаф файл, стравлюєте його на OpenStreetMap Tiles, відповідно. Далі ці всі дані завантажуються в Postgres. Там, здається, в залежності від того, скільки у вас на машині є ядер, розбиваються інстанси Postgres, відповідно, і файли вони складаються в SQLite, скажімо так, в SQLite базу, в якій от X, Y, Z є індексом для конкретного тайла. От. І воно от, по факту робить запрос в Postgres, витягує набор даних, їх пакує в відповідний формат і кладе в SQLite під X, Y, Z індексом. От. Тому, ну, досить така труд
набори оцих от саме підгрузка в Postgres, вона також досить трудойомка, там досить багато різних оптимізацій зроблено. Тому на локальній машині це працює от прям надзвичайно довго. От. Так, питання, чи буде сьогодні якась практика, хотілося б більше дізнатися вживу від професіонала. З приводу практики конкретно є у нас приклади. От, щас я переключу. Там можна подивитися, як використовувалися ті чи інші варіанти. Якщо у вас є якісь конкретні питання з приводу певних задач, можете звертатися до мене в лічку. Я завжди радий поспілкуватися на цю тему і готовий відповісти на ваші практичні питання. І ми можемо обсудити реалізацію, я підскажу, чим краще користуватися для того, щоб це зробити. Так. Яке найважче і ресурсоємке завдання вам доводилося робити з картами? Ну, як я вже сказав, ми на Домрія працювали з нерухомістю, і в рамках України нам довелося відображати 300 тисяч точок. Причому ми не могли сформувати статичний TL-сет, тобто роздача 300 тисяч точок – це досить проста річ. Ви робите TL-сет за допомогою TypeCanoe і його роздаєте. І Mapbox той же самий з базовими налаштуваннями, він досить просто вам це відмальовує. Проблема була в тому, кількість фільтрів, ось, і це все повинно динамічно вивантажуватись з бази даних, формуватися динамічно tile index, ось, і в такому випадку це досить важко, тому що ви не можете, і фактично і кеш у вас неефективний, тому що набір параметрів досить великий, ось, і в такому випадку довелось досить сильно оптимізовувати ці всі речі, навіть прийшлось відказатися від формування динамічного tail індекса, а в залежності від виборки з бази даних. Тобто у нас на сервер приходив XYZ, ми по ньому формували bounding box, тобто крайні точки квадрата ось цього, по якому ми робили виборку. По цьому bounding box ми витягували дані з Elasticsearch. І уже відповідно оцей набор даних за допомогою з цим набором даних ми формували один тайл-сет, не тайл-сет, а один тайл за допомогою бібліотеки MakeTile. І в даному випадку ми навіть його могли вже кешувати окремо. Ось. До речі, MakeTile якраз і з'явився в зв'язку з ось цією задачею. От, довелося форкнути GeoJSON VT і зробити окремо цю бібліотеку. Так, возможно ли реалізувати навігатор на карті в мобільній версії сайта? Ніяк не можу знайти відповідь на цей вопрос. З приводу навігаторів. Це досить складна штука. Ось, але проблема у вас в чому відбувається? Який рівень навігатора ви хочете реалізувати? Чи це для пішого походу, чи на автомобілі, чи загальним транспортом? Ось, якщо це там піший хід, то вам потрібно знаходити всі можливі лінії, витягувати їх, наприклад, з OpenStreetMap даних, отримувати оці от лінії, їх вираховувати, яка найближче до і знаходити, яка найближче до кінцевої точки. Відповідно, далі вам треба обраховувати, як я вже сказав, найближчий шлях в залежності від варіантів. Знову ж таки, крім того, що навігатор має враховувати саме відстані, він повинен для транспорту, наприклад, враховувати пробки, і ці дані набагато важче дістати. Тому реалізувати такий функціонал можливо. А
де взяти всі потрібні дані. Якщо ми говоримо про відстані там і точки, то це можна отримати, наприклад, OpenStreetMap Tiles. Якщо це відносно пробок, то я не стикався з такою задачею, я не зможу вам підсказати, де можна отримати такі дані. Ось. Так, далі. Є задача определить, є ли поміха між точкою, а на висоті X, і, між точкою А на висоті X1. Расстояние між точками 200 км. Это довго на просчет, если учитывать, что на стороне клиента и реально ли. Це вполне реально, якщо ми говоримо про пряму лінію, наприклад, так, ми можемо, знову ж таки, з тих же OpenStreetMap даних отримати оці от найвищі точки, які є на шляху. На певній висоті, і в OpenStreetMap даних ми можемо також отримати і висоту точок, які знаходяться у нас на, скажімо так, на оцій лінії, і прорахувати. Якщо це 200 кілометрів, ну, скоріш за все, цих об'єктів буде багато. Як їх відфільтровувати? В принципі, якщо ми знаємо висоту, на якій нам треба, це все відобразити можна звичайним мапом пройтись, звичайним фільтром пройтись, чим потрібна нам точка, просто відфільтрувати. Це вполне реально зробити. Ось. Ну і відносно того, чи ресурсозатратно, знову ж таки, це залежить від того, скільки у нас попадеться об'єктів на цьому відрізку в 200 кілометрів. Так. Вибачте за запитання, підскажіть приблизно, який потрібний рівень знань, щоб почати вивчати GIS, щоб це було доцільно. Ну, дивіться, щоб вивчати GIS, вам потрібно, а не якийсь певний рівень знань. Якщо у вас є базовий рівень JavaScript для використання клієнтського саме функціоналу ArtGIS або GIS, ви можете його використовувати. Якщо ви хочете більш поглиблено це вивчати, формування даних за допомогою GIS і так далі, знову ж таки, це вже залежить не від вашого рівня розробника в JavaScript. Ви повинні вже розуміти, це дані на картах, ви повинні розуміти, як вираховуються відстані, як формуються об'єкти. Знову ж таки, як мінімум базового рівня, якщо ви попрацюєте з відображенням різних типів GeoJSON на карті, для початку вивчення вам буде достатньо для того, щоб розуміти, як формуються ці дані. Ось. Насправді, навіть я той самий GIS і не сильно вивчав. Тобто я використовував ті чи інші бібліотеки і ті чи треб в своїй роботі. Тому ось так з приводу цього питання. Чим відрізняється Google Maps API від представлених рішень? І що взагалі можна сказати об Google Maps API? З приводу Google Maps API. Перше, те, що, вибачте за мій французький, вони забили на розвитті Google Maps API для JavaScript, причому досить давно. Ось, по-друге, велику кількість даних вам не вдасться вивести, тому що навіть з їхнім рішенням з кластеризацією на рівні десь порядка там 10-15 тисяч об'єктів, це починає тупити. З приводу кастомізації базового шару і з приводу кастомізації там додаткових шарів є надзвичайно великі проблеми в Google Maps, тому що вони не надають такого об'єму можливостей роботи з базовими шарами. Ось, і як я вже сказав,
на енджини і безпосередньо повноцінні карти. Google Maps – це якраз є варіантом повноцінної карти. Так само, як і Яндекс.Карта, і ArtGIS. Ось, і вони надають набагато менші можливості з приводу якоїсь кастомізації тих чи інших шарів. Ось. Вона можлива, але не завжди цього об'єму достатньо.